завітав. Тут справжні чудеса трапляються, коли всі друзі зустрічаються. Давай знайомитись, мене звуть Еля. Люблю співати, читати книжки. З нетерпінням я на тебе чекатиму. На галявині нашій завжди. Що? Де? Коли і хто цікавить усе навкруги. Хоч я маленька, та все одно я відповідь зможу знайти. На чудовій галявині поряд з дубом неодмінно ми відповідь знайдемо на питання усі, що хвилюють нас. Дивися і слухай уважно. Привіт, друзі! Здравствуй, Елю! Приєднуйся до нас! Ми разом чудово проведемо час. Як добре, що ми вибралися на пікнік. Немає нічого кращого, ніж такий дивовижний сонячний день відпочити усією сім'єю. Кохана, повністю з тобою згоден. Так, мамо, дякую, що ти усе це придумала. Усім добре, тільки мене забули запитати, а чи хочу я на пікнік? У цій сім'ї взагалі не зважають на мою думку. Де обіцяний новий бант? У грибній школі вже давно ніхто не носить таких, як у мене. Ну чого ти? Із-за якогось банта? Дивися, як ти маму засмутила. Ти вже краще помовч. Тобі минулого тижня купили шахи? Купили? А я чим гірше? Де мій новий бант? Що це з тобою? У тебе вже ціла коробка бантів. Невже тобі цього мало? Цього сезону таких вже не носять. Краще б ви мені новий бант купили, чим якісь шахи братові. Це несправедливо. Я дуже засмучений. Виявляється, ти думаєш тільки про себе. Твій брат цілий місяць чекав, поки ми зможемо купити йому шахи. А тобі мама кожного тижня купує новий бант. І ти говориш про справедливість? Ви мене зовсім не любите! Я більше не хочу з вами жити! Ох, Манюні, тебе теж тут усі кривдять. Як я тебе розумію? Ти все правильно вирішила. Краще бути самотньою і незалежною. Так, пані Блідопоганко, я хочу бути такою, як ви. Нікому не підкорятися, нікого не слухатися і бути самостійною. Що з тобою, маленька? Не плач, краще скажи, як тебе звуть? І що з тобою трапилося? Я Кульфабка, я пішла з дому і заблукала. Пішла з дому? Ух ти, оце здорово! А чому? Я образилась на тата і маму. Вони не захотіли купити мені ось таку велику ляльку. Я вирішила, що вони мене зовсім не люблять. Мама! Так, потрібно допомогти кульбабці. Я піду шукати її батьків, а ви, друзі, доглянете за малятком. Припини ревти! Я ось теж збираюся жити самостійно, тому що батьки мене не розуміють. Але ж я не реву, як ти. Я вже не хочу бути сама. Я хочу додому, до мами і тата. Оце так. А що ж ти передумала? Без них погано. Що ж тут поганого? Повна свобода. Роби, що хочеш. Живи, як хочеш. Але я сумую за мамою. А ще я хочу пирога і молока. Все так смачно, але я загубилася. А з татусем ми завжди дивилися веселі мультики. Хочу додому. Я змерзла. Мама, я хочу знайти маму і тата. Мені без них погано. Не плач, кульбабко. Наш тато обов'язково відшукає твоїх батьків. Бачиш, сестричко,
не так-то весело жити самому. Думаю, тобі не варто йти за якогось банта. Хто ж з тобою гратиме у лісі? А знаєте, друзі, відкрию вам один секрет. Якщо хочеш бути щасливим і щоб тебе любили, то не лише про себе піклуйся, але й про інших. Про це навіть пісня є. Давайте разом заспіваємо. Якщо хочеш, щоб тебе любили, свою любов до ближнього ти доведи. Якщо хочеш, щоб усі про те добре говорили, ні про кого поганого не говорить. Якщо хочеш ти друзів мати, сам дружелюбним будь. Якщо хочеш не заблукати, вкажи перехожому путь. В усьому, як хочеш, щоб з тобою поводились люди, добрий приклад сам подавай, і тоді у житті тобі добре буде. Ти слова Ісуса не забувай. Сестричко, ми тебе дуже любимо і хочемо, щоб ти завжди це знала. Ну, можливо, піти з дому – це не найкраща ідея. Мамо, пробач мені. Звичайно, ми тебе пробачаємо. Я знайшов твоїх тата і маму. Вони шукали тебе ще від учора. Вони з нетерпінням чекають ура, на тебе. Дякую вам, діточко. Але, на жаль, мені вже час повертатися додому. Я обов'язково прийду до вас ще. До побачення, кульбабко. До зустрічі, друзі. До побачення, Елю. Дорогий друже, я буду дуже рада отримати від тебе листа. Моя адреса 50053, місто Кривий Ріг, абонентна скринька 2657.